Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії я Наталія Гейман, і сьогодні ми говоримо про католицьке Різдво. В нашій студії брат Марик, настоятель римсько-католицької парафії Святого Йосипа в місті Дніпро. Вітаю вас! Добрий брат. День! Правильно? Правильно звертатися? Правильно. Католицьке Різдво. Чи як його називають, просто Різдво, так? Тому що католицьке це відчувається, що тільки католики святкують. Які традиції? Що є такого, що відрізняє від Різдва, не знаю, православного, наприклад? Католицьке Різдво, але можна сказати, загальне Різдво нас усіх, тому що властиве ми не відрізняємось від святкування, не святкуємо нічого іншого, що святкують теж наші брати православні. Тільки робимо це в іншому часі з огляду на календар, але практично святкуємо власне це саме і у світі. Практично теж брати православні святкують Різдво в деяких країнах також 25 грудня. Наші традиції, головна традиція, яка нас, думаю, відрізняє від інших, це Святвечір. Святвечір, де дійсно 24-го ввечері, після заходу сонця, коли появляється перша зірка на небі, тоді родина збирається на спільному святкуванні. Спочатку це така, можна сказати, домашня літургія, де батько родини читає Слово Боже про народження Ісуса Христа, і потім після цього наступає такий момент ділення оплатком, де родина складає собі спільні побажання миру, добра, всього того, що теж це такий момент може бути пробачення, перепрошення себе за різні теж кривди, зранення. І тоді теж цей оплаток, яким родина ділиться, якби кожен тримає в руках такий кусочок хліба, який другий може відламати. Це знак того, що я своє життя хочу віддати тобі, хочу цей кусок себе дати тебе. Я віддаю своє життя теж для тебе. Також з тих традицій святого вечора є щось таке, як пусте місце, приготоване для когось, хто, можливо, в цьому часі не може святкувати, не має з ким святкувати, і тому теж за столом є одне приготоване місце для гостя. На кінці цим гостем завжди є Ісус Христос, тому що приймаючи людину, приймаємо самого Ісуса Христа. Також спів колядок після вечері. Ця вечеря, вона також є специфічною, тому що тоді не подається м'яса. Немає тоді м'яса, є риба, є різні страви, різноманітні, які хто приготує. Ну, це святкування цього святвечора, а потім вже літургія в храмі. Тобто спочатку родина сідає за стіл ввечері, вечерюють, правильно, ну, а потім вже йдуть на літургію, так. Правильно, в костьол. Так. Ви сказали пісні страви, тобто піст так само присутній в традиціях католицьких? Так, в цей день є піст, ну, він є традиційним постом, тобто церква не накладає так, цього посту, що мусите тоді постити, але в традиції це тримається, і теж родини, і люди дуже чітко тримаються того, щоб в цей день постити. Це один день, не так, як у православних, що це там 40 днів посту перед Різдвом. В Римо-католицької церкві ця підготовка до Різдва називається Адвент. Це час приблизно 4 тижнів. Само слово «адвентус» з латини означає очікування. І цей період поділений на дві частини. Перша частина до 16 грудня – це період, в якому ми готуємось до другого пришестя Ісуса Христа, а від 17-го вже безпосередньо до свят. Ну, це є радісний час очікування, в якому немає якихось особливих постів, є підготовка серця на прихід Христа. Ця підготовка теж полягає на цьому, що ми не спимо вночі,
наприклад, в першому тижні цього адвенту є така рекомендація, що можна вставати вночі, щоб помолитися. Також в цьому періоді зранку відбувається служба Божа в нашому храмі о 7 годині, хоча протягом року цієї служби о 7 ранку немає. Це є знак того конкретного очікування. Я не сплю, я хочу чекати, бо не знаю, коли Христос прийде, і хочу бути завжди готовим, тому очікую. Дуже часто чую, ну, я чула, коли бувала там на Західній Україні, так, там в католицьких храмах, в костьолах, Христос посеред нас. Є таке, правильно? І це греко-католицька церква. В літургії, знаю, що в літургії вони так передають собі знак миру, кажучи, Христос посеред нас, а друга людина відповідає, Є і буде. Що такого подібного є в римо-католицькій традиції? В римо-католицькій традиції також є передання знаку миру, так як і в інших церквах. Ну, воно відбувається практично в такий самий спосіб. Йдеться про жест, в якому я готовий є пробачити, прийняти пробачення, попросити, щоб мені пробачили ці, яким я міг щось зробити, якусь кривду, і щоб інші прийняли мене. І ми це робимо зі словами «Мир тобі», і людина відповідає «І з духом твоїм». Зрозуміло. Тобто все одно все в будь-якій релігії, так, в будь-якому віросповіданні, все направлено на вмиротворення, на спокій, на зближення людей. Ну, слово з Євангелія каже нам, що коли приходиш перед вівтар і маєш щось проти брата, залиш свій дар, спочатку примирися з братом, потім приходь і жертвуй свій дар. І на основі цього слова, власне, в літургії завжди є цей знак миру, цей знак готовності прийняття другого, щоб потім нас теж прийняв Бог. Колядки єднають? Колядки єднають, колядки є особливим таким співом в літургії, і домашні ці колядки, які дійсно мають нам допомогти роздумувати над тайнами Різдва Христового. Тобто, а вони схожі з колядками, ну тут, не знаю, православними, так? Важко мені сказати, не знаю православних колядок, але ну, напевно ці колядки католицькі, вони, деякі з них мають традицію дуже довгу, вони є піснями, які повстали 200-300 років тому, і вони мають нам допомогти роздумувати над тим, що сталося. Скажіть, ви вже прикрасили храм, вже є шопка в храмі? Так, вже є шопка, є також ялинки, також іде підготовка до того, щоб дійсно ми могли гарно святкувати, щоб теж в храмі було видно цей період, різдвяний період. Скажіть, будь ласка, брате, ну от щороку Христос народжується, так? Ну от ми щороку святкуємо Його народження, Його прихід у цей світ. Чи змінюються люди? Чи змінюється їх ставлення до цього свята? Чи збільшується кількість людей в храмі, які святкують саме прихід Христа у цей світ? Здається, що так, що на саме свята Різдвяні приходить більше людей. Напевно, до нас приходить багато гостей в цьому часі. І ну, наскільки міняється серце людини, це вже важко сказати, тому що тут треба було би зайти дійсно всередину, так, людини і десь шукати цієї переміни. Ну, напевно, намагаємось як церква, як спільнота дбати про цю формацію, щоб це не були тільки зовнішні знаки. Так? Тому теж цей період підготовки, який має нам допомогти, дійсно прийняти Бога серцем, так, щоб це не був тільки зовнішній обряд, але щось набагато, набагато більше. Але будь-хто до нас прийде в цьому часі, чи будь-в якому іншому часі, двері нашого храму завжди відкриті, тому теж всіх запрошуємо.
Що таке Різдво? От в глобальному, от для кожної людини персонально, там, наприклад, для вас, або в цілому для людства. Що таке Різдво? Різдво – це момент, в якому Бог приходить в цей світ, в якому Бог втілюється, стається людиною, в якому здійснюється усі пророцтва Старого Заповіту, які заповідали, що прийде Месія, прийде хтось, хто поміняє нашу дійсність, хтось, хто врятує нас від цього внутрішнього почуття смерті, нещастя, різних наших проблемів, на які ми не мали відповіді. І як, ну, це початок нашого спасіння, так, який відбувається в тілі, в якому приходить до нас Господь. Це є для нас також знак смирення Бога, який, бувши Богом, стається людиною. Це неймовірне, що Бог принижує себе в такий спосіб, що вирішує з любові до нас статися одним з нас. Це неймовірна тайна нашої віри. Дякую. От зараз вже звучать декілька там тижнів, може там місяців, заяви Блаженнішого Епіфанія про те, що він не проти того, щоб там українці, так, православні, перейшли східного обряду, так, перейшли до святкування Різдва 25 грудня. Як Римокатолицька церква до цього ставиться? Було би прекрасно, було би чудово, якби ми могли святкувати разом в той самий день. Це неймовірний крок теж в нашому діалогу цих сестер, якими є ці церкви. І також, ну, навіть з такого приводу вийти на вулицю, побачити теж інших християн, які також святкують, які скласти собі побажання, бути разом, якби в цей самий день святкуючи Різдво. Це молимось за це, чекаємо цього часу, щоб так дійсно було. Є якісь реакції від папи на ці заяви, чи поки що нічого конкретного? Важко мені сказати, тому що у мене немає безпосереднього контакту з папою римським. Є у нас нунці, який, можливо, цю інформацію передав, але напевно це, що я сказав зараз, є тим, про що думає не тільки наша церква тут в Україні, але в цілому світі, що це булоби тільки на нашу користь. Ну, звісно, так, тому що все одно Різдво нікуди не дівається. Різдво приходить хоч 25-го, хоч там, не знаю, 6-го, 7-го числа. Вітайте з Різдвом, бо сьогодні святвечір. Тому вітайте всіх українців і дніпрян. І хочу вам усім, дорогі, скласти найкращі побажання. Христос рождається, і це для нас величезна подія, коли Бог стається людиною, коли Він приносить нам мир, який хоче дати нам дійсно радість і спокій, і мир, якого так дуже потребуємо. І бажаю вам, щоб дійсно це народження Ісуса Христа, Різдво, відбувалося не тільки через зовнішнє святкування, але щоб Христос завжди народжувався в кожному з нас, щоб ми дійсно досвідчували того, що Христос приходить в наше серце, в наше життя, і щоб ми побачили, що ми йому не байдужі, що він дійсно є разом з нами. Бажаю вам всіляких благ, здоров'я, благополуччя, всього, що потрібне до того, щоб дійсно мати близькість з Господом і радіти життям, яке подарував нам Господь. Христос рождається. Славімо Його. Дякую, брате. Дякую за те, що прийшли до нас. Дорогі дніпряни, я приєднуюся до всього, що сказав брат Марик. Я дуже рада, що сьогодні в цей день він з нами, і що ми можемо разом порадіти цьому прекрасному святу. Готуйтеся, очищайте свої серця для приходу Ісуса Христа в цей світ. Будьте добрими, будьте люблячими і радійте, бо ми є в один в одного, в нас є це життя, і над нами є дещо вище. Вірите ви в це чи не вірите? Просто
тіштеся, радійте і веселітеся. Христос все рождає. На цьому наша прес-конференція закінчується. Я дякую за увагу, але не перемикайте телеканал «Відкритий», тому що у нас для вас дуже багато чарівної, цікавої та корисної інформації.